Завжди на зв'язку та у вирі подій. Працівники радіо, телебачення та зв'язку відзначають професійне свято. Команди професіоналів, що несуть інформацію глядачам за будь-яких умов, продовжують працювати із новими викликами. В 2020 році колективу студії «Миг» довелось пристосовуватись до умов карантину. З чим я зіткнулася в цей період, тому що я спортивний журналіст і я звикла, що я відвідую спортивні заходи, там багато людей, це глядачі, вболівальники, а зараз, на жаль, заборонено, щоб були присутні глядачі, тому це трішки якось все ж таки відображається на тому, що яка атмосфера в залі і на тому, як я вже створюю свій матеріал по ходу, коли я його пишу, обдумую. Це дуже, якось незручно. З введенням карантину інфоприводів не поменшало, як і кількості реалізованих матеріалів. Цієї осені студія телебачення реалізувала декілька масштабних проєктів. Зокрема, підготовка до виборів та сам процес були висвітлені в режимі онлайн. До роботи вперше були залучені волонтери. Хочеться, щоб люди сприймали роботу журналістів як роботу. Це теж є робота, тому що ми виходимо, ми опитуємо людей, ми дізнаємося їхню думку, і нам важлива їхня думка для нашої роботи, для висвітлення матеріалів в наших новинах. За кожним з проєктів студії телебачення «Миг» стоїть команда з 23 людей. За відзнятим матеріалом починається довгий період постпродакшену, тож за кадром залишаються усі ляпи та недоліки. Ми все вирізаємо абсолютно, всі ляпи, всі мати, особливо на трибунах спортивних. Привіт болельщикам. Це робочий матеріал, тобто для мене це просто робочий матеріал, ми навіть не задумуємося над тим, що чоловік говорить. Ми просто вже як статистам відносимося. Загалом протягом року студії телебачення «Миг» вдається реалізувати проєкти в рамках міської програми підтримки на майже 2 мільйони гривень.